Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У навчальних закладах Тернопільщини призупинять навчання до 3 квітня. Таке рішення прийняли на засіданні техногенної комісії облдержадміністрації, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Апарат ультразвукової діагностики вартістю 1 765 000 гривень передали Шумській центральній районній лікарні. Інтерактивну мобільну виставку «Франко від А до Я» та найбільшу в Україні колекцію артбуків представили на книжковому форумі в Тернополі. У навчальних закладах області призупинять навчання до 3 квітня. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні техногенної комісії облдержадміністрації, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Призупинять навчання в садочках, школах, училищах та університетах, а також в закладах позашкільної освіти області. Чи призупинятимуть навчання в садках, школах і позашкільних закладах Тернополя – це питання зараз вирішують на позачерговому засіданні виконкому, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Його скликали о 20:20. В педагогічному, економічному, технічному та медичному університетах Тернополя навчання вирішили призупинити. Про це новинам повідомили ректори цих вишів. За призупинення навчання в усіх навчальних закладах області 33 члени комісії проголосували одноголосно. Рішення зачитав начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лєвінський. Основні тези, які були прийняті на комісії. Керівникам органів управління, відділів освіти, районних державних адміністрацій, міських рад, об'єднаних територіальних громад області призупинити освітній процес у закладах освіти області. Керівникам органів управління, відділів освіти, районних державних адміністрацій, міських рад, об'єднаних територіальних громад області, директорам закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти та закладів освіти обласної комунальної власності Тернопільської обласної ради призупинити освітній процес у закладах дошкільної, позашкільної, загальної, середньої освіти, професійної, професійно-технічної та вищої освіти на територіях області терміном до 03.04.2020 року включно. Тимчасово призупинити проведення масових заходів на відповідні території. Термін до 03.04.2020 року включно. Це практично остаточне рішення. Ми ще чекаємо постанову Кабінету міністрів, яке сьогодні було засідання Кабінету міністрів, і ця постанова має бути відповідно або сьогодні, або завтра вона буде вже в засобах інформації, і ми будемо також реагувати на цю постанову. Так, звичайно, ми ще будемо на рахунок пропозиції, це будемо ще остаточно збиратися і будемо шукати рішення, яке буде підходити всім. Це Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка. Тут навчається 719 дітей. Сьогодні відсутні 47 учнів, розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи Ольга Ензельт. За її словами, з листопада минулого року моніторять відвідуваність дітей, зокрема відсутність в школі через хворобу. Каже, на сьогодні причин призупиняти навчання у їхній школі немає. На цю хвилину у нас стабільний показник, який характерний для цієї пори року упродовж декількох років. У нас десь так 40-50 учнів в цей час відсутні за хворобою. На нашу думку, наразі це не потрібний карантин в цю хвилину. Що буде до завтра, до післязавтра, це важко сказати. Так, в нашому навчальному закладі наразі створені всі умови, і ми забезпечуємо охорону здоров'я дітей, щоб ми продовжили нормальний освітній процес. В українській гімназії у 3 класі навчається син Мирослави Пігурченка. Каже, підтримує обмеження навчального процесу. Ми знаємо, в якому стані наша медицина, тому я вважаю, що здоров'я і життя кожної дитини дорожче. Можна проводити онлайн-навчання. В вищих навчальних закладах є так звані також мудли. Я не думаю, що це буде проблематично, оскільки моя дитина – це вже середній шкільний вік. Він буде зайнятий читанням. А це тернопільський дитсадок номер 25, що на вулиці Академіка Горбачевського. Його відвідують 380 дітей, розповіла завідувачка закладу Наталія Немировська. Відвідування нормальне, стабільне для цієї пори року, коли деякі дітки хворіють на ГРВІ. Всі карантинні засоби, ще починаючи з січня місяця, згідно наказу управління освіти і науки по грипу, прийом дітей проводиться з вимірюванням температури, оглядом зіви.
Цей садочок відвідує молодший син Наталії Чайки – Святослав. Ну, двояко, тому що дітей нема де дівати, в принципі, з одної сторони. З другої сторони, дітям треба де потім відробляти, теж їх нема куди дівати. Ну, ні так, я навіть не знаю. Ясне діло, що ну, це неприємна ситуація, тому що стосується здоров'я наших дітей. Не знаю, двоє дітей, значить, старший сидить з молодшим, одне. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, у деяких школах навчання відбуватиметься дистанційно. Діти будуть отримувати завдання від вчителів онлайн. У містах це трошки легше, це може відбуватися дистанційно, так, де можуть здійснювати ведення уроків онлайн, де діти можуть підключатися до єдиної мережі і слухати те, що говорить вчитель. У сільській місцевості це буде трішки складніше, але ми разом з тим маємо розуміти, що сільська місцевість більш компактна і на її території вчитель може чи індивідуально працювати з тими дітьми, якими необхідно. Разом з тим дуже багато інтернет-мереж, де вчитель може надавати і як завдання, які діти мають виконувати, де вони можуть між собою спілкуватися. Обмеження навчання зможе знизити інтенсивність поширення коронавірусу, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Левова частка випадків коронавірусної інфекції 80 протікають в легких та стертих формах. Це означає, що ці люди за медичною допомогою звертатися не будуть. І ніяка коронавірусна інфекція у них діагностована не буде. Але вони більш небезпечні як джерела інфекції, аніж ті люди, стосовно яких будуть вживатися певні заходи санітарні та медичні. Тому, на превеликий жаль, треба розуміти, що циркуляція і поширення коронавірусної інфекції, в тому числі на території України, це абсолютно можливо. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила Ольга Хома, в області є 600 дитсадків і 698 шкіл. Зазначу, на сьогоднішньому засіданні Кабмін також рекомендував заборонити усі масові зібрання, де присутні понад 200 людей, крім держзаходів. Проводити спортивні змагання без глядачів, а також заборонити експорт засобів, які можуть знадобитися для боротьби з коронавірусом. Запланували також додаткові видатки. Це 100 мільйонів гривень, щоб, зокрема, докупити інфрачервоні термометри та засоби індивідуального захисту. Через заборону проводити масові заходи в приміщеннях у Тернополі призупинили акцію «Тиждень боротьби з глаукомою». Про це розповіла координаторка акції Наталія Сухіна. Нагадаю, стартувала акція вчора в міському лікувально-діагностичному центрі. Під час неї тернополянам безкоштовно вимірювали внутрішній очний тиск. За перший день обстежили 164 людини. Акція мала тривати до завтра, 12 березня. На невизначений термін перенесли й дату нагородження доброволець Тернопільщини, яке мало відбутися 14 березня в Тернопільському драмтеатрі. Про це новинам повідомила організаторка церемонії Ружена Волянська. Нагадаю, вчора на засіданні міського оперативного штабу протидії коронавірусу представники медзакладів міста, обласного та міського управління охорони здоров'я, обласного лабораторного центру та міського управління освіти прийняли рішення заборонити проводити масові заходи в приміщеннях. Заборона діє від сьогодні. Про це повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Також вчора відбулося засідання Ради церков. Щоб запобігти поширенню коронавірусу, на Тернопільщині змінили дату прощі реліквії тернового вінка Ісуса Христа. Про це повідомив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської української греко-католицької церкви Василій Семенюк. За його словами, коли відбудеться проща, наразі невідомо. Архієпископ Тернопільський і Кременецький православної церкви України Нестор розповів, тепер священники розповідатимуть вірянам про профілактику коронавірусу, обмежувати тривалість і кількість богослужінь не будуть. Насправді ці речі, які озвучувались, частина з них має дійсно певні підстави для того, щоб до них прислухатись. Але частина того, що рекомендують, зокрема, скоротити кількість і тривалість богослужінь, чи взагалі перестати певні богослужіння звершувати, чи закрити недільні школи, чи, зокрема, там причащати одноразовими ложечками з одразу стаканчиків, вони, звичайно, що неможливі для виконання, і церква, звичайно, не готова на такі речі йти. Разом з тим, церква вважає дуже правильним те, щоб звернутися до людей, інформувати їх про те все, що відбувається зараз в Україні, і закликати до пильності, до того, щоб люди, які відчувають
симптоми захворювання або десь контактували з людьми, які можуть бути хворими на коронавірус, не приходити до храмів і залишатися вдома. Також церква буде закликати парафіян звернутися до сімейних лікарів. Священники всі отримують відповідні інструкції про те, щоб розповісти людям про всі ці події, які відбуваються зараз в Україні, про профілактику коронавірусу. Також у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» тричі на день дезінфікують неохлором тролейбуси та комунальні автобуси. Про це сьогодні розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. Раніше, за його словами, проводили дезінфекцію раз на день. Як дезінфікують громадський транспорт, бачила Діана Ярошенко. Це депо «Тернопільелектротрансу» в гаражному приміщенні дезінфікують тролейбус, що курсує за маршрутом номер 11. Прибиральниця Марія Постолотій в захисному одязі та респіраторі розпилює розчин неохлору. Процедура триває приблизно півгодини. Неохлор підприємство купує за власні кошти, розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. За його словами, розводять його самостійно – 27 грамів на 10 літрів води. Богдан Бурий каже, розчин безпечний для здоров'я пасажирів. Збільшили кількість дезінфекцій, відколи в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу 3 березня. За словами Богдана Бурого, знезаражують тричі на день, коли транспорт заїжджає на мийку, на перерву та під час техогляду. По вказівці нашого директора було вказано дане доручення, щоб ми проводили дезінфекцію при заїзді тролейбусів на щоденний огляд. Тобто, коли тролейбуси відробили певну свою робочу зміну, відробили, заїжджали на мойку, ми проводили таку дезінфекцію. Коли почалася епідемія коронавірусу в світі і дійшло до України, значить, ми почали проводити дезінфекцію на тролейбуси, які стоять на перерву своїми силами. Значить, кондуктор тролейбусів на перерві, кондуктор проводить, протирає поручні в салоні і ручною такою розпишувачем дезінфікує салон тролейбуса. По вказівці міського голови Сергія Надала було дано додаткове доручення, щоб проводити під час проведення технічних оглядів тролейбусів, які заїжджають на територію депо. У «Тернопільелектротрансі» зараз є 52 тролейбуси та 16 комунальних автобусів, які виїжджають на рейси, каже Богдан Бурий. За його словами, дезінфікують всі. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. До обласного лабораторного центру надійшло ще одне повідомлення про підозру на коронавірус у чоловіка. Про це повідомив лікар-епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, зараз роблять аналізи, щоб підтвердити чи спростувати захворювання. Нагадаю, це четверте повідомлення про підозру на коронавірус в області. Вчора в дитини діагноз не підтвердився. В неї виявили грип типу А. У двох попередніх випадках це був грип типу Б. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19-ту годину на коронавірус захворіли 121 564 людини в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4373 особи, видужали 66 239 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 10 149 осіб. Там видужали 724 людини, від вірусу померла 631 людина. Станом на 10-ту годину 11 березня в Україні зареєстрували один лабораторно підтверджений випадок COVID-19, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Апарат ультразвукової діагностики вартістю 1 765 000 гривень передали в Шумську центральну районну лікарню. Його купили на умовах співфінансування програми розвитку громад «Добре» та Шумської громади. Як працює апарат, бачила Світлана Лазорик. Це ультразвукова стаціонарна система MyLab-70. За апаратом працює лікарка УЗД-діагностики Олена Золотун. Вона проводить гінекологічне обстеження. Знімки і результати обстеження лікарка зберігає на диску і дає його пацієнтці. Олена Золотун каже, до цього часу в лікарні був УЗД-апарат. Розповідає, в чому перевага нової системи. На цьому апараті дуже добре оглядати вагітних жінок, виконувати перший, другий і третій скринінг обстежень вагітних жінок. Крім того всього, доплерівське обстеження. На апараті Радмір, на якому ми працювали раніше, це було зробити складно. Кожна жінка, яка приходить до нас на обстеження, вона не стоячи в черзі, не збираючи сечу, може обстежитися за допомогою вагінального датчика, який є зараз.
зараз. Крім того всього, апаратом можна обстежувати за допомогою конвісного датчика органи черевної порожнини, органи малого тазу, сечовидільну систему, також обстежуються дітки. За словами Олени Золотун, УЗД-обстеження безкоштовні, якщо є направлення від сімейного лікаря. Керівник програми «Добре» Баррі Рід розповідає, чому цей апарат придбали для Шумської громади. Це саме громада здійснювала вибір того чи іншого обладнання, яке їм потрібне в першу чергу. Оскільки вони включили придбання такого обладнання у свій стратегічний план розвитку громади, і вони вирішили, визначилися з тим, які повинні бути технічні характеристики загалом даного пристрою, а також вони конкретно вказали нам на той пристрій, який саме їм необхідний. 70% вартості апарату – 1 мільйон 215 тисяч гривень – виділила програма «Добре». 30% від вартості – 550 тисяч з місцевого бюджету Шумської громади, повідомив голова громади Володимир Плетюк. Добре, що він пройшов процедуру погодження, і після цього сам проект на тендерній основі, на тендерній закупівлі, сам проект закупляв цей апарат і передавав нам вже апаратом, а не кошти як такі, тому що проект не працює, не передає кошти громадам, а передає конкретні речі, які громада хоче. Світлана Лазорик, Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Добре, це програма, яка фінансує проєкти з розвитку громад. На розвиток громад в Україні Добре виділила 50 мільйонів доларів на 5 років – з 2016 по 2021 роки. Цю програму створила Агенція Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Агенція працює в 100 країнах світу з 1961 року. На проєкти, які реалізовували в Україні, за цей час Сполучені Штати виділили 3 мільярди доларів, повідомив керівник проєктів з місцевого самоврядування USAID Марат Кюрчевський. Близько 200 осіб відвідали книжковий форум «Книгофест Подоляни», який сьогодні відкрили в Тернополі. На ньому вперше в Україні представили інтерактивну мобільну виставку «Франко від А до Я» та найбільшу в Україні колекцію артбуків, повідомила організаторка заходу Тетяна Чубак. У виставковій зоні українські видавництва репрезентували літературні новинки. На «Книгофесті» побувала наша знімальна група. Перша репрезентація «Книгофесту» – представлення книжки «Родимий край. Село Родиме». Видання присвячене 500-річчю села Мушкатівка Борщівського району, звідки родом автор ідеї книжки Василь Чубак. Над нею працювали двоє авторів – Оксана Гаврилевська та Богдан Мельничук. Мені здається, що ця книжка дасть поштовх і іншим селам видавати такі книжки. Було б дуже добре, бо за розвитком краєзнавства наша область – це одна з перших в Україні. На щастя, на славу нашій області. І люди будуть мати зразок, як робити такі книжки. Представили на форумі і найбільшу в Україні колекцію артбуків. Усього 70 екземплярів. Заступниця директорки Тернопільської централізованої бібліотечної системи Людмила Бойко розповідає про один з них – артбук у формі кобзи. Артбук виготовила 4-та бібліотека для дорослих. Часу пішло десь буквально півроку на виготовлення цього артбуку. Поєднано дуже багато технік. Майстрині виготовляли його своїми руками і малювали, і використовували також бісероплетіння, вишивання, декупаж. Свою друковану продукцію на форумі представили 7 українських видавництв. На книжкових розкладках – дитяча література, історична, християнська, навчальна. Думаю, що тут понад 2000 книг зараз наразі присутні на книгофесті Подоляни. На окремій локації розгорнули інтерактивну англомовну виставку «Лабіринт Франко від А до Я» Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка. Її співорганізатор Михайло Кобрин розповів, за основу взяли авторський проєкт франкознавців Богдана Тихолоз та Наталії Тихолоз у художньому оформленні творчої майстерні «Аграфка». У форматі 3D розповідає про відомого українського письменника Івана Франка. Експозиція займає площу 66 квадратних метрів. Ви бачите, що висуваються певні книги, і в тих книгах ви можете прочитати поезію Івана Франка українською, а також переклад різними мовами. Команда Дому Франка, музею Франка у Львові, зробила цей лабіринт англомовний, який відвідав 4 європейські столиці. Для того, щоб показати постать Івана Франка Європі, англомовно, бо це універсальна є міжнародна мова, для того, щоб представити Україну, Львів, його творчість по європейських столицях.
столицях і по тих столицях, які входили в Австро-Угорську імперію, громадянином якої був саме Іван Франко. Організаторка книжкового форуму Тетяна Чубак розповіла, для чого проводять книгофест «Подоляни». Хочемо, щоб це був такий і культурний, і освітній захід, який мотивує якраз читати книги, любити книгу, ходити в бібліотеку. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Книгофест «Подоляни» в Тернополі провели вперше. Під час форуму мала відбутися інтелектуальна гра за участю тернопільських школярів. Її організатори заходу відмінили, адже відсьогодні в обласному центрі заборонили проводити масові заходи в приміщеннях. Решту заходів провели, бо, за словами Тетяни Чубак, законодавство дозволяє це, якщо в приміщенні не більше 200 людей. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.